Лопухів, Глибинка, Родзинка, Тячівщина. Відпочинок тут справжнє задоволення. Проте туристи сюди не поспішають. Ще б пак. Дорога сюди – суцільне пекло. Минулого року ремонтні роботи у населеному пункті вже проводили за рахунок коштів, що виділила Тячівська РДА та з місцевого бюджету. Проте, якщо в самому Лопухові дороги непогані, то між ним і Усть Чорною вони просто нестерпні. Проектно-кошторисну документацію вже виготовили. Наша дорога Усть Чорна Лопухів 8,1 кілометра. Там є, по-моєму, 13,2 мільйони, якщо добре пам'ятаю. Та тут на початку, що є між вже населеними пунктами, там є 2,2 кілометри, і ще тут і в кінці вже входить у ті 8,1 за мінусом цих, що тут вже є побудовані, і там ще буде десь біля кілометра вверх туди, далі в центр села, вулиця Верховинська. Зі слів сільського голови, ремонт планують капітальний і де-не-де поточний. Капітальний, все капітальний повністю. А тут вже, ну, де я вже сюди посилав, десь є, то тут вже буде поточний, теж підрядчик, який буде робити, вже зробить заодно і поточний. А це все, ці 3 кілометри, це капітальний ремонт дороги. Ну, проекти хороші, звісно, дорогі проекти, але хороші проекти. Ну, там вже не 6 сантиметрів асфальту вказано, а 10 сантиметрів асфальту, що, ну, два слої, один вирівнюючий 5 сантиметрів, і 5 вже, ну, потім йде вже другий слой. Тепер останнє слово за депутатами Тячівської районної ради. Проте, судячи з того, що на сесії 4 серпня рішення прийнято не було,